Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналу повітряної тривоги та без обстрілю. Але вірогідність нанесення ракетних ударів та ворожих атак дронами камікадзе по нашій інфраструктурі залишається, на жаль, дуже високою. Тому прошу вас, як завжди, не нехтувати сигналами повітряної тривоги. І пам'ятати про те, що ворог намагатиметься, принаймні найближчі дні, знову спробувати нам завдати темряви у світлі дні різдвяно-новорічних свят. Але ми знаємо, як діяти, що робити, і особливо це добре знають наші сили протиповітряної оборони і, звичайно, Збройні сили України загалом. Я бажаю вам усім бадьорого ранку і продуктивного дня. Нам знадобиться і характер, і мужність, і витримка, щоб здолати ворога і отримати вже в новому наступному році бажану перемогу та здобути мир для майбутніх поколінь. І пам'ятайте, все не даремно. Ну, а також, звичайно, наголошую на дотриманні інформаційної безпеки і гігієни. Будь ласка, менше читайте новин з неперевірених джерел, щоб не зносило дах. Ну і нагадую, і для вражин в тому числі, що в регіоні триває контрдиверсійна робота. Вона є постійною, і ворог від наших спецслужбістів не сховається. Тому ще раз витримки і слава кожному з вас, дотичному до перемоги. Слава незламній українській нації і смерть ворогам. Ну, звичайно, посміхніться, наскільки це можливо в воєнний час. Треба посміхатися, бо це надія. Надія і віра в перемогу і мир. Побачимось протягом дня.